Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Лідії Филипчук. Сьогодні другий відеоурок, як вирощувати цибулю на перо у зимових умовах у міській квартирі на балконі. Ми вже підготували такий міні-город у лотку для яєчок, де ми в ячейки посадили цибулю. А зараз ми будемо вертикальний міні-город робити пластмасові бутилки. Для того нам потрібна пуста бутилка від мінеральної води, чи коли, чи пепсі. Немає значення. Значить, ми спочатку я взяла, нагріла викрутку і зробила дирочки для того, щоб поступало повітря в цей. Обрізала верх, зробила отверткою отакі міні-дирочки симетричні. Так, ці дирочки маленькі, я взяла ножицями 4 надрізи зробила, для того, щоб можна було всі дирки поставити цибулю. Цибульку я попередньо знову обріжала. Бачите, верх цибульки я обрізала. Це китайський метод. Цибуля тоді інтенсивно починає рости. Заповнюємо пластмасові бутилки землею. Це може бути земля з-під вазонів, з осені заготовлена. У мене є декоративна ґрунтова суміш для розсади, я купила. Значить, я наповнюю таку пластмасову бутилку землею. Ще додаю уверх землі. Додала ще вверх. Трошки обтрамбували. Ми цибульки вставили. Бачите, вставили симетрично. У нас ще є місце зверху. Значить, я вставляю підготовлену цибульку вверх. Вусиками донизу, обрізаним кінцем догори. І провіримо, що ж то за китайський метод такий. Ми ще сюди трошки густо, але нічого страшного. Густо. От, посадили цибульку. Нам залишилося. Тепер цю міні-вазон посудину ми з посадженим цибулькою заливаємо щедро водою. Вода через верх, вона мусить все. Я от підставила тарілочку для того, щоб не наслідити на столі. І інтенсивно заливає вода. Вода зразу проходить всі ємкості. Отже, ми надали вологість. Потім ми ставимо на підвіконник чи на балкон, де відповідна температура має бути не нижче там 15 градусів. От так воно виглядає. Тиждень тому я вже зробила такий міні-вертикальний город. І от я зараз вам продемонструю. Через тиждень цибулька проросла і вже починає
появлятися перо. Хто з нас не любить салати з зеленої цибулі? Наприклад, я люблю відварити курячі яйця, подрібити цибулю, додати майонез і прекрасний салат. Або з домашнього сира і зеленої цибульки. Прекрасний салат. Ну що ж, друзі, наш город починає давати свої плоди. До зустрічі на моєму каналі!